службі перехрестя відбулося засідання круглого столу за участі представників Миколаївського обласного відділення Всеукраїнської благодійної організації «Рух на підтримку колишніх засуджених України подолання», представників пенітенціарної та міграційних служб соціального захисту. Тема зібрання – продовження спільної роботи за підписаним нещодавно меморандумом про співпрацю. Підписання меморандуму про співпрацю відбулося в рамках реалізації проєкту «На волі. Я громадянин», яка розпочалася в березні цього року за підтримки Фонду сприяння демократії посольства США в Україні. Документ містить чітко прописаний алгоритм дій кожної зі сторін, спрямованих на допомогу людям, які звільнились з місць позбавлення волі, не залишитися сам на сам з проблемами і знайти своє місце у суспільстві. Конечно, еще остаются рабочие моменты, и они будут присутствовать всегда. Но я доволен тому, что руководители этих всех управлений пришли к единому мнению, что это необходимо именно для безопасности жителей именно нашего города. И мы будем дальше плодотворно работать в этом направлении. Самое главное, что... Мы взаимодействуем, и вот это результат нашего взаимодействия, уже меморандум, то, что мы как бы нашли взаимопонимание в определенных вопросах. Я думаю, в дальнейшем будем в этом направлении работать. Дать шанс вернуться к нормальной жизни, дать шанс в том, чтобы он получил все необходимые социальные услуги, в первую очередь это документы. Найбільш проблематичним залишається процес відновлення паспортів колишніх засуджених. Перша проблема – паспорта не зберігаються в період проведення слідства, во время судебних процесів, нахождення в исправительних колоніях. Потім – відсутствие в личних ділах документів, підтверджуючи личність. Стандартний механізм відновлення документів в ситуації з колишніми засудженими уродженцями Криму і Донбасу не працює. Новий потрібно розробляти і одночасно продовжувати робити все можливе в рамках існуючого законодавства для того, щоб людина отримала потрібні документи. Позитивним є те, що у Верховній Раді України знаходиться на розгляді проєкт нового закону про соціальні підприємства. В разі його прийняття на таких підприємствах зможуть працювати і колишні засуджені. В Миколаєві вже є приміщення для його облаштування у Корабельному районі міста. Тепер справа лише за новим законом і небайдужими підприємцями, які візьмуться за новий вид діяльності. Катерина Трегубова, Андрій Заворотній. Телевізійні новини Миколаївщини.